На війні важливо мати надійну зброю, танки, літаки та кораблі. З цим важко сперечатися. Однак не менш важливо, так би мовити, зручність воювати. Ви, наприклад, знали, чому німці постійно підкочували свої рукава? Спойлер – не через моду. Або що було на перше, на друге чи на десерт у червоноармійця та бійця Вермахту? Цікаво? Давайте розбиратись. Почнемо зі звичайного солдата піхоти. Шоломи у обидвох зі сталі, відмінність у її складі та товщині. Також німецький шолом більше прикриває шию від уламків, а його форма використовується донині. Радянський солдат носить гімнастерку з бавовни. Форма дихає, не перегрівається. Солдат же Вермахту у 41-му носить кітель і галіфе з вовняної тканини. Такий однострій більше підходить для європейського клімату весни та осені. Та от влітку в ньому спекотно. Через це на документальних кадрах німці частенько із закоченими рукавами. Шиється ж німецький однострій на фабриках Хуго Босса, де працювали підневільні працівники. На ногах у обидвох чоботи. Якщо їх не вистачає, червоноармійці одягають черевики з обмотками. Чи не головна відмінність, солдати Вермахту вже в той час носять шкарпетки, тоді як червоноармієць обмотує ноги онучами. Вони, до слова, використовуються у російській армії до 2010 року. Українські збройні сили переходять на шкарпетки у 2004-му. Не менш важлива для зручності відмінність одностроїв – підкомірці. В Червоній армії їх солдатам доводиться підшивати, тоді як у німців вони на гудзиках і змінити їх можна в будь-який момент і дуже швидко. Крім зброї, солдат несе на собі фактично все, що потрібно для життя поза боєм. У червоноармійця, окрім піхотної лопати, сумок для патронів, гранат та протигазу, мило, зубний порошок, миска для гоління, бритва з футляром, алюмінієва фляга, сірники, мішечки для муки та солі, чаш, кружка, ложка, виделка, сумка для продуктів та казанок. І все це солдат носить уранці. Німці ж мають майже ідентичний набір за призначенням. Однак були речі ексклюзивні, такі як упаковані в металеві футляри презервативи та освіжувач для рота. Вочевидь, готовим потрібно було бути до всього. І до смерті також. Кожен німецький солдат має на собі так званий смертний жетон. Овальної форми із цинку, алюмінію чи сталі. На ній основна інформація про військовослужбовці. Ім'я, група крові, підрозділ. У разі смерті одна половина відламується, інша залишається на солдаті. У червоноармійців свої медальйони у вигляді мініатюрних пеналів. Всередині смертна записка у двох екземплярах, так само з ім'ям, контактами родичів, групою крові, військовим званням. Тепер до командного складу. Однострій червоноармійця на початок нападу Німеччини має щонайменше одну велику відмінність із сучасним. Замість погонів, а їх запровадять лише у 43-му, знаки розрізнення та звання кріпляться на петлицях біля коміра та рукавах. Серед них ромби, трикутники, квадрати та прямокутники, так звані шпали. У вищого командування вже зірки. Німецькі офіцери носять польові сірі кітелі з зеленуватим відтінком. На відміну від радянського однострою, німецький у 41-му вже має погони. Щоправда, німецькі офіцери часто закривають або навіть перевертають їх, аби не відрізнятися від солдатів на полі бою. Війна війною, а обід за розкладом. Кількість їжі, а головне, скільки калорій має отримувати червоноармієць, регламентує спеціальний наказ від вересня 41-го. Всього було 10 норм, залежно від того, де перебуває солдат та в яких військах служить. Денна норма коливалася від 2,5 до 3,5 тисяч кілокалорій. Для звичайного солдата це приблизно 900 грамів житнього хліба чи сухарів, 150 грамів м'яса, зазвичай тушонки, 30 грамів макаронів, 140 грамів крупи, 100 грамів риби, 30 грамів сала та комбі жиру, рослинна олія 20 грамів та 30 грамів цукру. До цього додавалися і овочі, півкіло картоплі і приблизно по 35 грамів моркви, цибулі, зелені та огірків. Курці отримували 20 грамів махорки та 3 коробки сірників на місяць. Офіцер на додачу до бонусів у вигляді масла, рибних консервів та печива отримували цигарки. Та от, приміром, у льотчиків калорійність була вищою, вони мали харчуватися тричі на день і їжа мала бути гарячою. На додачу вони отримували ще 20 грамів звичайного чи згущеного молока, 10 грамів сметани, пів яйця, 20 грамів сиру та сухофрукти.
Раціон солдатів Вермахта так само був розроблений за спеціальною методикою з нормою у більш ніж 4 тисячі кілокалорій. Однак різниця із червоноармійським підходом все ж була. У німців, принаймні на папері, не існувало різниці між солдатами та генералами. Усі харчувались однаково. На сніданок німецький солдат мав 350 грамів хліба та каву. На обід рисовий, квасоловий чи суп з макаронами. На друге – гуляш, печення зі свинини чи яловичини. Риба зазвичай буває раз на тиждень, та й те у вигляді консервів. На вечерю знову кава з хлібом та ковбаса. Також німець отримує 8 грамів кави, 10 грамів чаю та 7 цигарок. До цього всього вояк Вермахту має при собі обов'язковий недоторканий запас їжі – м'ясна консерва та сухарі чи печиво. Гарячу їжу на фронті німці отримують лише один раз на день під час обіду, тоді як Червона армія мала її на сніданок та вечерю. Однак під час активних бойових дій на передовій червоні можуть по декілька днів бути лише на хлібі. Пізніше допомагають американські консерви. Німці на передовій не годують солдатів супами, однак у кожного є особиста спиртівка, аби розігріти їжу. А відтак зробити гарячий обід з недоторканого запасу можна будь-де.